Ходіть, я вам покажу укриття, де змушені перебувати наші дітки під час повітряної тривоги, де ми мусимо тулитися. Директорка ліцею у селі Великий Цепцевич Вараського району Надія Волощук показує укриття, яке вони орендують у місцевої піцерії. Каже, сюди під час повітряних тривог спускаються діти. Хотіли б, може, щось би тут і доробити чи зробити, але це приватна власність і практично нічого, щось тут доробити ми не можемо. Тобто дітки зайняті, але повноцінних уроків проводити практично немає можливості. З 2 вересня у ліцеї навчатимуться 623 учні. Зі слів директорки, місця для всіх дітей в орендованому укритті не вистачає. Воно розраховане на 50 людей. До цього навчання проводилося в 2 зміни. На сьогоднішній день, щоб хоч якось по максимуму вивести дітей по тих можливостях, що ми маємо, ми розписали навчання на 4 потоки, 4 зміни. Початкова школа виходить, що ми маємо можливість забезпечити укриття повністю, а старша будемо виходити на навчання по черзі. У ліцеї навчаються 3 дітей Катерини Рябченко. Частину уроків вони відвідують очно, решту – дистанційно. На її думку, торік через це у дітей погіршились оцінки. В 7-му навчається Максим, Міша навчається в 10-му класі і Аліна навчається в 11-му класі. Тема з укриттям для нас дуже болюча на теперішній час, тому що наш ліцей старий і він не має укриття. Коли дитина йде до школи, то вони зовсім міняються, вона якось так веселіша. Попереднього року ми навчалися по 2 тижні. 2 тижні навчалися очно, 2 тижні ми навчалися на дистанційній формі. В декількох діток тільки не було можливості, ми забезпечили їх планшетами, які маємо в ліцеї. Приміщення ліцею збудували 57 років тому на 300 учнів. Надія Волощук каже, за місяць до повномасштабного вторгнення у Великих Цепцевичах планувалося будівництво нового навчального закладу, розрахованого на більшу кількість учнів. Перед початком війни в нас вже була виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво нового ліцею, але такі події склалися, які перекреслили всі наші плани. Є окремо виділена земельна ділянка, є розроблений проєкт. Зі слів директорки, щоб учні могли безпечно навчатися, у квітні вона подала заявку на отримання державної субвенції для будівництва укриття на території закладу. Керуюча справами Антонівської громади Інна Ганзюр каже, гроші з держбюджету виділять, якщо вони переможуть в конкурсі на проект в урядовій системі «Дрім». На цій земельній ділянці планувалося будівництво захисної споруди нового укриття для Великоцепцевицького ліцею. Але оскільки згідно нових будівельних норм ця земельна ділянка замала, вирішили перенести її, от де знаходиться зараз спортивний майданчик. В січні місяці 2024 року з місцевого бюджету було виділено близько 300 тисяч гривень для розроблення проєктно-кошторисної документації для закладу освіти. Інна Ганзюр каже, оскільки Великоцепцевицький ліцей розташований у 40-кілометровій зоні від кордону України з Республікою Білорусь, то будівництво укриття відкладати не можна. З боку органів місцевої влади планується співфінансування для нового будівництва, аби тільки нам було погоджено цю державну субвенцію. Будівництво укриття коштує 42 мільйони гривень. Таку ціну озвучили розробники проекту, каже Надія Волощук. З її слів, це третина вартості побудови нового ліцею. Надіємося на найскорішу перемогу і на відновлення навчання в очному форматі всіх і на будівництво нового ліцею. На території ліцею планують побудувати укриття, яке вміщатиме 200 людей, повідомила Інна Ганзюр. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.